Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Сьогодні поговоримо про сон. Це надзвичайно цікаве явище в житті людини, адже третину свого життя ми віддаємо сну. Без сну людина жити не зможе, а сам сон має бути міцним. Найкращий і продуктивніший сон має становити 7-8 годин для дорослих і 10-11 для дітей. Є люди-винятки, які сплять менше. Недосипання і надмірне валяння в ліжку є шкідливим. Практично доведено, що найміцніший сон є від 22 або 23 години і до ранку, тому в цей час найкраще лягати спати. Безсоння і порушення сну взагалі є признаком неврівноваженості і якоїсь хвороби. Добрий сон є показником вашого здоров'я. З усіх бажань сон є наймиліший для людини. Все покине і спочине. Ми спимо, і нам сняться сни. Є люди, які цього не відчувають або просто не пам'ятають, що їм снилося. І з приводу цього постійно точаться суперечки. Але чи кожен сон відіб'ється в реальному житті? І якщо так, то в який день очікувати? Днів важких взагалі-то не буває, але віддавна понеділок вважався важким днем, тому що ми після вихідних якісь такі незібрані і розслаблені. А ще ним керує місяць, а він мінливий. І спостерігаючи за подіями цього дня, люди зробили такий висновок. А тому сни під понеділок здебільшого пов'язані з сім'єю, родиною, насамперед з матір'ю, іншими жінками, а також з дітьми, побутом і повсякденними клопотами. Якщо сни під цей день довгі, вам доведеться переробити чимало різної роботи. Краще, як цей сон буває таким короткометражним, тоді і клопотів буде менше. З понеділка на вівторок сни пов'язані з вашими особистими прагненнями. Вони показують, наскільки ви енергетичні і натхненні бажанням. Ці сни можуть розповісти про різні конфлікти, про знайомих чоловіків. Спокійні сни говорять про спокійне життя. Яскравий сон говорить про те, що ви переповнені енергією, як кажуть, у вас 8 рук і 3 голови. А тому беріться відразу за декілька справ. Погані сни вказують на підвищену самооцінку. А лідерство у сні дуже добре. Відповідну інформацію несуть сни, які сняться в ніч з вівторка на середу. Ці сни здебільшого складні, їх важко розшифрувати. Але вони будуть пов'язані з братами і сестрами, друзями, близькими людьми взагалі. Вони попереджують нас про незначні переміни в житті, про джерела інформації, які є важливі для вас зараз. Дуже добре, коли ви дуже рухливі, пересуваєте з міста в місто, з села в село. Це говорить про налагодження стосунків з цікавими людьми. А якщо ви ще й літали, то отримайте ту звістку, про яку давно мріяли. І цю тему ми продовжимо в наступній передачі. Вони прославили наш край. Петро Ластівка, народний артист України, актор, зіграв багато ролей в театрі і кіно. Народився в селі Савенці на Київщині. Батько актора і режисера Петра Ластівки. Зиновій Богдан Антків, народний артист України, хоровий диригент, син Богдана Антківа, був диригентом хорової капели «Думка» і хорової капели імені Ривуцького, уродженець села Острів Тернопільського району. Єфрем Гасай, історик, краєзнавець, публіцист, ювіляр в нинішньому році, народився в Підволочиському районі. Гриць Драпак, народний артист України, розмовного жанру, гуморист, уродженець села Констанція Борщівського району. А у місяці, що минає, також народилися міський голова Крем'янця Олексій Ковальчук та Козлівський селищний голова Володимир
колісник. Придивимось до місяця. На прийдешньому тижні місяць буде спадаючим в останній своїй чверті, а тому дуже важливих справ починати не варто, особливо 1 і 3 квітня. Ці дні є поганими для хірургічного втручання. Будьте обережні впродовж усього тижня за кермом. Для очищення організму сприятливі 3 і 5 квітня. Ці дні теж будуть добрі для лікування зубів. Для прання і прибирання сприятливі дні від 3 по 7 квітня. Порадимось зірками. Овен. Перший квітневий тиждень буде наповнений активністю і несподіванками. Перш ніж придумати щось, гляньте в його корінь. Чи зможете вести його так, як вам би цього хотілося? Роблячи рішучий крок, прорахуйте все до дрібниць. Близькі люди захочуть хоч в чому-небудь допомогти вам або зробити щось приємне. Перед вихідними назбирається чимало побутових справ, які потрібно буде вирішити. Телець. На цьому тижні постарайтеся продумати стратегію майбутніх дій. Маєте реальний шанс втілити в життя раніше задумані плани, хоча не без перешкод. На роботі назбиралося всіляких клопотів, які іншим буде вирішити не під силу, а ви змушені будете вирішувати самі. Не шкодуйте на це сил і згодом переконаєтеся, що були праві. Та й навчитесь багато в таких обставинах чогось. Не ризикуйте ні в чому. Близнята. Не відмовляйтеся від будь-яких вигідних пропозицій, бо час дуже сприятливий для їх подолання. Старайтеся не сперечатись з начальством і діловими партнерами. В іншому випадку всі згуртуються проти вас, і це піде не на користь спільній справі. Найкращий час підключитися до спільних дій і проявити найкращі якості і знання. Помірковано займайтеся фінансовими справами. Рак. Постарайтеся не сприймати серйозно різні випади ваших опонентів і недоброзичливців. Вони не є настільки загрозливими і небезпечними. Вчіться гнучкості і пристосовуйтесь до ситуації, яка оточує вас. Воювати можна дипломатичними методами, зовсім не знищуючи все підряд. Старайтеся уникати різних позичок і самі нікому не позичайте. В скорім часі ваш фінансовий стан поліпшиться. Лев. Займайтесь тим, що є на першому плані, і подумайте про підвищення професійного рівня. Зможете без особливих затрат реалізувати раніше намічені плани. Вас чекають цікаві зустрічі і знайомства, а нові будуть корисними у майбутньому і можуть виявитися довгостроковими. А вас можуть очікувати грошові надходження, що значно покращить ваш фінансовий стан. Близькій особі потрібна буде ваша увага. Діва. На цьому тижні бажання втекти від тягару відповідальності буде малоймовірним, а де в кого доля зіграє навіть злий жарт. Не кваптесь завершувати справи, які на ваш розсуд зовсім близькі до фіналу, бо можуть виникнути зовсім нові обставини, які докорінно переінакшать ситуацію, і все прийдеться переробляти наново. На цьому тижні чекають перспективні знайомства, що в подальшому змінять ваш фінансовий стан. Терези. Доля приготувала для вас цікаві сприятливі обставини, що докорінно можуть змінити ваше життя. Старайтесь займатися справами, які не претендують на глобальність, так як активні дії на цьому тижні не бажані. Не опускайте важливих зустрічей і контактів. Старайтесь розвивати і зміцнювати всілякі знайомства. Очікуйте грошових надходжень. Їх повинно вистачити не тільки на необхідний мінімум, але й на щось більше. Скорпіон. Вас чекає клопітливий і дуже насичений тиждень.
прийдеться енергійно вирішувати важливі питання, залагоджувати проблеми, які можуть виникати на роботі чи по місцю перебування, пов'язані з людьми з вашого оточення. Не варто йти проти громадської думки, бо довести свою правоту буде зовсім нелегко. Декому доведеться погоджуватися на вимоги чи умови протилежної сторони. Очікуйте грошових надходжень, стрілець. Стримуйте роздратованість, вона не піде вам на користь ані в професійній сфері, ані в особистих контактах. Бадьорість духу і ясність думки стануть вашими вагомими перевагами. Тиждень сприятливий для влаштування на роботу, домовленостей і флірту. Декого будуть турбувати фінансові проблеми, але зумійте перечекати цей час. Козиріг, ваш позитивний погляд на світ дозволить легко справлятись навіть з найскладнішими завданнями. Використовуйте випадкову зустріч в своїх намірах. Відкладіть зміст подій, що сталися, а також плани та ідеї виходу з ситуації. Вас зрозуміють і допоможуть. Це вдалий час для осмислення планів дій на близьку перспективу. Можлива дуже вигідна оборудка ближче до вихідних. Водолій, на цьому тижні ви з головою зануритесь в роботу, розбираючись з усім, що нагромадилось за останній час. Не провокуйте своїми діями і висловлюваннями невдоволення оточуючих. Декому доведеться відповідати за свої помилки, а декому з'ясовувати якісь плітки, що можуть стати головною перешкодою в бізнесі або кар'єрі. Але в будь-яких випадках зможете повернути справу в своє русло. Риби. На прийдешньому тижні бажано зайнятися наведенням порядку, як вдома, так і на роботі. Бо справ маєте чимало. Бажано тримати при собі свої бачення і сумніви, особливо на роботі, щоб не зіпсувати стосунки з начальством. При виборі однодумців дотримуйтесь обережності, опирайтеся лише на свою інтуїцію. Будь-які фінансові справи можуть вирішуватися для вас чи не найкращим способом. І на сам кінець. Тримати усмішку, коли життя завал, уміють тільки люди мудрі й мужні. Веселість – найцінніший капітал, та володіють ним лише світлі душі. Усім, веселим і занудним, дурним, розумним, бідним і багатим, любов потрібна, щоб щасливим бути. Щоб вижити, потрібно усміхатись. Щоб бачити в буденності красу і відчувати в ній життя наснагу, навчись сміятись попри тугу й сум, бо сміх – це радість, і тому вже благо. Християн латинського обряду вітаю святом Христового Воскресіння. Христос воскрес! А всіх, хто нас дивиться – і святом сміху. Побачимось.